Токсички. І сьогодні ми будемо грати в Distant. В следующему видео я покажу вам свою розкладку оружия. Ну, не оружия, а розкладку кнопок. Може комусь понадобиться. Ну, а ми вже підемо в каточку. Шифтин. Ну, я вийшла. А другий обійшов в рейсу. Ну, перший раунд не за нами, виходить. Йдемо в другий раунд. І да, вибачте, за лаги трохи сюди інтернет щось підлагує. То опа. І вже ми один раунд виграли. І йдемо ще раз їх пробувати тащити. Так. Опа. Якщо хочете відео про PUBG, ну, може я засніму. Ну, якщо ви наберете 10 лайків. Я засніму ролик про PUBG або про Roblox. Roblox 12 лайків. Ну, YouTube канал Toxic 2. Ну, то підписуйтесь. Я його вже зробив і скоро буду викладати відео. Ну, а зараз ми оп, похилились. Оп, раз. Не повезло, не хватануло. Наш чел сидить в кільці. Ну, і ми, скоріше за все, проїхали. А ні, побідили. Ну, другий раунд за нами. Опа, опа. Ага, понятно. Тут є такий прострільчик. Но ми ним не пустимось. Був за коробками, пацан. Ну, а це вже, виходить, 5-й раунд. І він за нами. Ну, такі тоді лавни зараз по раундах. Візьмемо дігу цей раунд і підемо пробувати тащити. Динк, ми жаримо картошку. Мені хана.
Ясно. Ой, і вже половина блоча пішла. Може, я ще вам потім покажу розкидки на сенстоуні в своєму там відео. Ну, може, треба буде дивитися. Так, і ми вже проходимо. Оп, нема. Ну, йдемо чекати їх в пленту. Ура! Победа! Ну, і ми половину матчу пройшли. Осталась половина, і я покажу вам деякі розкидки на Sandstone. Поїхали? Другу половину матчу. Ну, беремо як обичні 9. Ну і будемо старатись пушити. Тащити. Ого. Жорстка розкидка. Опа. Оп. І старталась на руках. Ну, тут беремо АП, все понятно. Ну, і летим пушити. Дин, жарим картошку. Там нема на лунгу. І тут тоже. Собачка, собачка. Ну, коли ми виграємо, я вже до вас вернусь. Ми вже побідили той раунд. І йдемо ще раз тащити. Вже як получиться. Цей пацан дав криву гранату, а я таку оп. Ага, значить. 10. Тут ще пробігаємо быстренько. Оп, оп. Немає, значить можна плентати. Опа, ні. Опа. Ну, і ітог останній раунд. І як повезе. Опа. Димочок. Так. Йдемо. Там нема. А на лонгу. І на лонгу вроді хто. Так, нема. Ще захочу на пташку быстренько. Все, можу чел плентити. Оп, оп, проверочка. Опа. Все, останній раунд. Нормально. Ну, а зараз я буду показувати вам розкидочки. Погнали. Ну, і я вже создав кастомне лобі. І зараз буду показувати вам розкидочки. І перша розкидка. Ми біжимо на плент Б. Розкидка.
сюди. І беремо смок. Стаємо, щоб дивилися ми на оце п'ятно. Ось це п'ятно. Підходимо. Потім цілимося от туди, щоб ця хмарка, щоб під хмаркою був, прицел. І кидаємо. І вуаля. Смок получився. Потім ви будете бігти сюди. І противники вас не будуть бачити, а ви їх будете. Ну, це була перша розкидка. Ми переходимо до другої. Ну, і ми йдемо на плент А. Тоже смок. Стаємо на лонгу. Ми перекриємо той балкон. Ми сідаємо. І цілимось в центр хмарки. І оп! І це був другий смок. А ми переходимо до гранати на цей балкон. Ми беремо гранату, цілимося в другу цю. Нам треба ось до. Оп, щоб ми, коли добігали, могли кинути. Ну, не так. Оп. Чуть-чуть не так. Ну, а коли я знайду правильне місце, я включу запись. Ну, я не знайшов ту розкидку. Ну, воно, виходить, летить сюди і виталкується назад. Типа, не знаю. Опа, бачите? Або не долітає. Ну, є нова розкидка. Стаєте по цих, по дверях. Ось того, оп. І відходите примірно, чуть-чуть далі тряпочки. Ну, ось до уголка. І цілитесь, як показано на відео. Ось до сюди. І тепер дивіться, оп. Ну, і противника, виходить, підриває граната, а ви потім берете оружие і добиваєте його. Ну, і летимо до третьої розкидки. Ну, і слідуща розкидка на Б-пленту. Коли ви знаєте, що противник сидить тут в ребрах, то стаємо, як на відео, і цілимося в цю полоску, що на ящику, по центрі. І кидаємо. І граната залітає прямо до голови противника. Ну, а потім ви просто забігаєте, типу пім-пім-пім, і нема противника. Ну, а на цьому пока. Слідуще відео вийде через 2-3 дні. Підписуйтесь на канал. Ну, і всім пока.